Через лісові пожежі в Орегоні евакуюють жителів. Жителям близько 440 будинків в місті Сістерс запропонували евакуюватися в зв'язку з лісовими пожежами в Орегоні, повідомляє Associated Press. Площа загоряння в національному парку становить 28 кв. Кілометрів. Жителів деяких інших будинків також попросили бути готовими до евакуації в разі необхідності. У Каліфорнії місцева влада розпорядилася про евакуацію жителів населеного пункту Вавона, розташованого на території Йосемітського національного парку. Точне число вивезених людей не повідомляється. Раніше повідомлялося, що в Греції, Португалії та на французькому острові Корсіка в результаті спекотної і сухої погоди в неділю, 13 серпня, розбушувалися лісові пожежі. За матеріалами сайту news.com.